Так, вітання всім. Будемо зараз бачити, чи просити вас, чи ви нас чуєте, чи ви нас бачите. Дайте нам знати про це. Будемо розпочинати вебінар про автомандрівки. Так. Чи нас чути, чи нас добре видно? Ну, пишіть нам, дайте знати. Так, кажуть нам, що все гаразд у нас, і ми тоді будемо розпочинати наш сьогоднішній вебінар. Спікери вебінару, в нас сьогодні буде екскурсовод туроператора «Відвідай» Тарас Федус. Доброго дня, а також наша гідеса туроператора «Відвідай» Людмила Ступець. Ну, ще раз всім вітання, всім, хто нас дивиться, всім, хто нас слухає. Ми скучили за вами однозначно так само, як і ви, за нами, за нашими мандрівками, за таким звичним способом і режимом нашої роботи. І що будемо чекати, насправді, які будуть розпорядження щодо нерегулярних пасажирських перевезень для того, щоб ми знали, що будемо робити далі. Але сьогодні трішки про інше, бо справді ось цих 2,5 місяці ми з вами справді в такому абсолютно іншому режимі, звиклому до того часу для усіх нас. І якщо ще взяти рік тому, навіть 3 місяці тому, ми навіть і подумати не могли, що може так все змінитися, трохи інше набути ракурсу у всьому. І скажу вам, що разом з тим цей коронавірус, він став таким своєрідним рушієм, щоб почати думати по-іншому, рухатися по-іншому, шукати інші такі підходи до усього. Це торкнулося, скажу вам, напевно, всіх видів діяльності, ну і, звичайно, що нашої, зокрема, туристичної діяльності. Ну, але ми все-таки плекаємо всі думки, що ми розпочнемо швидко вже роботу в нашому звичному такому руслі, але вже 2 тижні, як стартував у нас уже новий формат подорожей. Це є автомандрівки. Вперше, друзі, в Україні. Ми йдемо вперед, ми рухаємося, ми по-новому йдемо в ногу з часом. Ну, а в світі, скажу вам, що автомобільний такий туризм набирає популярності. Ну, і давайте ми так, наступний наш слайд. Тому сьогодні новий такий напрям нашої діяльності, це є зовсім новий, це автомандрівка, абсолютно такий новий формат, який відбувається на вашому власному автомобілі в дистанційному супроводі нашого гіда. Ну і тепер сьогодні трішки, що це таке, які переваги, що для цього потрібно мати, як до цього підготуватися, як усе це відбувається, ну і трішки про анонс наших мандрівок. Наступний слайд. Вітаю, шановні колеги. Отже, перш за все, в сьогоднішньому часі є важливе це безпека. І це не просто безпека, яку ми сьогодні говоримо, як ми колись, як в більшості ми звикли говорити безпека, так? Не надаючи особливого значення цьому слову. Сьогодні, власне, це є дуже актуальне. І, власне, автомандрівки можуть забезпечити більше безпеки туристу, ніж мандрівка автобусом. Ну, оскільки це є на сьогоднішній день так на часі. Отже, що в нас, яких правил безпеки ми дотримуємося? Перше, це є дотримання дистанції. Нам не треба скупчуватися в автобусі. Нам, коли ми сидимо через крісло, ми не знаємо, хто сидить в автобусі, правильно? Тут ми перебуваємо лише з близькими нам людьми, родичами, друзями,
знайомі, які, з якими ми спілкуємося, в принципі, в повсякденний час. Також дотримання дистанції. Дистанція між групами, власне, які їздять в автомобілі, враховуючи, чи коли ми перебуваємо на повітрі, тобто нам не треба зосереджуватися біля екскурсовода, ми, якщо дуже розтягнулися, це конференц-зв'язок, якщо, в принципі, 6-7 автомобілів, то групи, це вже з досвіду, оскільки це в нас не перші автомобілі, тобто ми вже почали їздити, і я, і Людмила їздили в ці автомандрівки, тобто ми знаємо, як це відбувається насправді, вживу, от, це вже досвід. Собі туристи можуть розташуватися одна від іншої групи, так що можна нормально чути екскурсовода. Також менше скупчення людей. Ми, в принципі, уникаємо місць з скупченням людей, тобто таких як музеї. Хоча в одному з турів у нас, в який ми будемо анонсувати, є перебування в музеї, але це буде на відкритому просторі. Тобто не в самому приміщенні, не ми скупчимося, а нам покажуть, розкажуть біля самого музею. Ну, тобто, як я вже сказав, це є на сьогоднішній день такий основний. І також хочу ще наголосити, що кожен турист повинен мати для власної безпеки, для безпеки інших мандруючих, індивідуальні засоби, такі як пов'язки, маски на лице, такі як рукавички і дезінфікуючі розчини. Наступний, будь ласка, слайд. Отже, особливість автомандрівки, як це виглядає вживу? У нас завтра можна ще до нас приєднатися, і післязавтра, це найближчий час. Ми збираємося на великих автостоянках. Це, як правило, парковки великих супермаркетів, тобто де є достатньо місця, а зранку, скільки збираємося зранку, то там туристи, там машин і людей не є нас багато. Максимальна кількість машин – це 7 машин. Власне, незалежно від кількості людей в самих автомобілях. Тобто, на слайді є максимальна кількість осіб в машині, це передбачена комплектацією автомобіля. Там чи 8-місний, чи 5-місний, чи 7-місний. Екскурсійний супровід під час туру відбувається за допомогою конференц-зв'язку. Тобто, коли ми з вами зустрічаємося на парковці, керівник групи чи екскурсовод додає, ви набираєте екскурсовода в телефонному режимі, і екскурсовод створює так званий конференц-зв'язок, тобто додає вас до зв'язку. Тобто навіть коли ви набираєте екскурсовода чи керівника групи, йде короткий гудок, він бачить, що ви його набираєте, він вас долучає. Так? І таким чином утворюється така мережа невеличка. І, власне, що хочу сказати, що дуже добре, оскільки ми користуємося, наші мандрівки поки що по Львівщині, а тут є дуже гарний зв'язок Київ-Стару, то практично проблем з зв'язком в нас немає. Якщо є якісь проблеми, чи ми знаємо, що зараз буде відсутній зв'язок, ми можемо попередити, що в нас зараз буде трошки відсутній зв'язок, створимо конференцію за деякий час, поки проїде. Також гід попереджає завчасно про повороти, про зупинки. Так, тільки є така особливість, це вже з досвіду, коли ми їдемо, кажемо, повертаємо ліворуч. Тобто це не означає, що якщо в нас ці машини, то зразу всі повернули ліворуч. Та? Але ми тоді розказуємо, що там за зупинкою, за тим кіндером є поворот ліворуч і всі. Тобто ми орієнтуємо нашого туриста, куди він має приїхати. Чи ми зараз там біля такого місця, ми з вами зупиняємося. Тобто для того, щоб не розганятися. Ну і це є також особливість безпеки. От, ще одне, вартість автомандрівки вказана з авто. Тобто це на сьогоднішній день не залежить від кількості туриста в машині. Наступний слайд. Так, давайте я тоді продовжу. Дякую, Тарас. Ну і отож, авто із достатньою кількістю пального для мандрівки. Було би дуже добре, якщо б ви подбали справді це за
Легіті для того, щоб ми десь не перервали свій конференц-зв'язок, щоб ми не шукали, де ви є. Звісно, що це можна зупинитися і десь все-таки дозаправити пальним своє авто. Ну, але разом з тим, для зручності усіх, тому що все-таки ми будемо в мандрівці не лише однією машиною, а це може бути, як говорив Тарас, 5-7 автомобілів. Ну і відповідно, це один із таких моментів, які важливо враховувати. Наступний – це є заряджений мобільний телефон і сім-карта КІСАР для конференц-зв'язку, бо саме на ньому у нас буде проходити зв'язок між гідом і автомобілями. Вартує, власне, теж зауважити, щоб мобільний телефон у вас був заряджений, тому що ми з вами на зв'язку будемо на протязі всієї екскурсії. І, звісно, що для цього є просто необхідний ось цей режим заряду. Також подбайте про те, щоб ви мали зарядний пристрій для телефону або ж павербанк, тому що коли ви, знову ж таки, будемо на зв'язку конференції ось цього дзвінка, коли ми рухаємося по нашому маршруту, ви можете завжди собі дозарядити свій пристрій, свій телефон. Ну, ще один із таких дуже важливих моментів для нашої, знову ж таки, безпеки. І Тарас вже сьогодні говорив, коли говорив про безпеку, це є маски, це є антисептики, це є рукавички, обов'язково мати з собою у мандрівку. Наступний один із таких важливих моментів, які потрібно врахувати всім, хто їде в автомандрівку, і не лише, зрештою, автомандрівку, але медикаменти, якими ви користуєтеся. Звісно, наш гід має з собою завжди аптечку першої допомоги. Проте ви завжди знаєте, що краще вам є необхідним, що вам допоможе, і ви в цьому безперечно є переконані і впевнені, тому буде таке прохання, щоб ви, власне, мати з собою. І, звісно, що це є перекус, це є обід, свої продукти для обіду, які відбуваються на природних локаціях із дотриманням дистанції. Наш гід обов'язково дбає про те, щоб ми знайшли такі для обіду, для перекусу зручні місця. Ну, а ви вже дбаєте про те, щоб ви з собою взяли продукти, також можете прихопити з собою плед, на якому вам було б зручно посидіти, а звісно, що ми будемо дбати також і про дотримання дистанції. Так, давайте наступний слайд. Так. Отож, автомандрівки, скажу вам, так як вже спробувала для себе, старалася уявити, якщо би я хотіла мандрувати, зрештою я автомобілем теж мандрую, то мають надзвичайно такі важливі такі переваги. Одна із найтаких переваг, які би я ми би справді поставили саме тут на перше місце, це є чудова можливість подорожувати своїм автом. Ну і найперше, це є, скажу вам, для поціновувачів, власне, подорожувати своїм автомобілем. Вони звикли уже, що це для них такий звиклий спосіб подорожування, вони люблять комфорт свого автомобіля, і тому ця мандрівка якраз саме є для вас. Вам це до вподоби, ну але уже відрізнятиметься тим, що тепер у вас є супровід, де ви пізнаєте не лише спостерігати за чудовими краєвидами, ну а також ви ознайомитеся із цікавинками, які чекають нас на наших об'єктах, а також по нашому маршруту. Ну, наступний такий привілей, я би сказала, автомандрівок – це є сімейний відпочинок. Він, звісно, об'єднує сім'я. Це найважливіший, таке найбільше багатство кожного з нас. Ну, і, відповідно, дуже важливо, коли ми робимо щось разом, те, що нас об'єднує. Тому сімейний відпочинок для автомандрівок – це такий чудовий момент об'єднати. Бо тут ви разом плануєте, тут ви разом відпочиваєте і проводите час, ви разом пізнаєте нове, пізніше у вас разом вже є можливість у подальшому все це обговорити. Це також спільні фото, спільні спогади, тому це така чудова перевага наших автомандрівок.
Наступним є такий особистий простір. Я би тут сказала, що для тих, хто віддає перевагу таким малим товариствам, або, зокрема, навіть лише своїм близьким, рідним, своїй сім'ї, тому ця мандрівка є дуже хорошою для вас. Ви водночас і самі, і не самі. Не самі через те, що в нас 5-7 автомобілів може бути в одній автомандрівці, але разом з тим ви знову ж таки у своєму звиклому вже комфорті, в своєму автомобілі, і вам нічого не загрожує в той момент, це є безпечно. Ну, а ми, звісно, плануємо так, щоб ми беремо до уваги якраз об'єкти, які є під відкритим небом. Ну і звісно, що розроблені маршрути під автомандрівки, вони продумуються з метою більшого перебування на свіжому повітрі. І якщо ви до того часу разом з тим мандрували своїм автомобілем або не мандрували, ще однією з таких надзвичайно гарних є переваг, що це вже є готовий план туру з екскурсійним супроводом. Що може бути краще, що може бути простіше, правда, коли у вас є провідник, він дбає про вас, він вас веде, дбає про ваш, знову ж таки, комфорт, керує процесом екскурсії, зупинок, за вас усе продумали, вам усе організували. Ось тому скажу, що автомандрівки – це доволі так логістично, і, як бачите, що це є зручно. Бо ми на постійному зв'язку з гідом під час подорожі, тому нам немає про що хвилюватися. І від гіда, власне, ми під час автомандрівки, крім перерахованого вище мною, ми разом з тим дізнаємося завжди щось цікаве, про цікаві місця, про цікаву історію краю, ну і, звісно, маршрути, яким ми прямуємо. Більша свобода руху є характерна саме, скажу вам, для автомандрівок. Тому що в нас є більша справді свобода руху. Ви, наприклад, захотіли, наприклад, відлучитися, якийсь об'єкт може не взяти до уваги. Може, у вас заснули діти, ви не хочете їх зараз бентежити. Ось, і ви тоді можете погодитися, що це так доволі просто, тому що ви можете самі вирішити для себе, чи ви пропустите цей об'єкт чи ні. Ось, і тому у вас є тут така справді більша свобода руху. Ну і разом з тим, якщо ви навіть вирішили, що останній, це вже на сьогоднішній нашої мандрівки останній об'єкт, ви вирішили податися додому, разом з тим ви можете все-таки залишатися з нами на конференц-зв'язку, продовжувати слухати екскурсію і далі з нами мандрувати. Господар своєї хатини. Це справді хатина, на наша хатина на колесах така, і я би тут сказала, що у вас є більша свобода дій. Ви можете пити каву, ви можете смакувати своїми стравами, якщо це для вас так є комфортно у вашому автомобілі. Також ви можете насолоджуватися краєвидами, робити фото, ну і при цьому слухати гіда. Разом з тим ви можете також бути зі своїми близькими і рідними теж у той час на зв'язку. Ну і ще, що є найважливіше, якщо це порівняти, наприклад, із автобусними перевезеннями, екскурсіями нашими, то розмови ваших дітей, запах їжі чи запах будь-яких напоїв, шум, він не заважає просто іншим. Діти в мандрівці, якщо ви з дітками, дітки надзвичайно люблять подорожувати, і є батьки, які обов'язково привчають, вони прищеплюють їм з самого маличку, як правильно проводити час. Ось тому, якщо ви своїм автом
тут є ще одна така дуже цікава і важлива перевага, тому що улюблену іграшку ви можете взяти з собою, улюблену книгу, улюблені ігри. Ну і діти мають тут можливість вільних своїх дій, це не заважає знову ж таки оточуючим, якщо порівнювати і проводити паралель із автобусними екскурсіями. Ну і на завершення я би ще один такий момент обов'язково зауважила, так це цінова політика. Отож, ще одна така перевага і такий чудовий бонус для вашого гаманця. Вас може їхати в авто троє, четверо, п'ятеро і більше, власне, залежно, як говорив Тарас, від комплектації авто. Ну, проте вартість тут вже йде не з особи, а з авто, і тому це такий чудовий бонус для вас усіх і такі переваги автомандрівок. Наступний слайд. Отже, що, дякую, Людмила, що входить у ціну? Перше, це є, очевидно, супровід гіда-екскурсовода. Тобто ми маємо дорожню інформацію, маємо інформацію по наших об'єктах, як в звиклих для нас автобусних турах. Також технічне забезпечення мандрівки, це є конференц-зв'язок. За можливості ми пробуємо забезпечити радіозв'язок. Це по раціях. Екскурсійне обслуговування в туристичних об'єктах. Як я вже сказав, ми зараз будемо говорити з вами про перелік наших турів. І, власне, що ми будемо також заходити, от завтра ми поїдемо, треба, і в нас буде північне Полісся, власне, не Полісся, буде вхідний квиток, тобто і там у нас буде також місцевий екскурсовод, директор цього заповідника, який буде нам розказувати про особливості цих об'єктів, куди ми з вами їдемо. Що не входить у ціну? Транспортні послуги, тобто ви їдете своїм автомобілем, вхідні квитки в туристичні об'єкти, це ми додатково за це платимо. Також проживання в двохденних турах. Якщо в нас в автобусних турах в ціну входило проживання чи в готелі, чи в садибах зеленого туризму, то тут проживання не входить і ви можете собі обрати, тобто турист може собі обрати помешкання самостійно десь в цьому районі, де ми з вами де група буде зупинятися на ночівлю. Ми можемо рекомендувати, але ми, тобто, якщо є бажання самостійно собі організувати ночівлю в цьому районі, це не є також проблема. Ну і очевидно, як і в одноденному турі, це є харчування. То, що сказала вам Людмила, що ви харчуєтеся в природних локаціях своїми продуктами, що своїми стравами, які ви взяли з дому. Наступний слайд. Отже, перейдемо до автомандрівок, які на сьогоднішній день є актуальні. Вони є актуальні на нашому сайті, тому заходьте, знайомтеся, замовляйте. Це до одноденних турів шляхами Пінзеля і Меретина. Це тур довкола фактично Львова. Дуже, дуже насичений, дуже класний, дуже з гарними об'єктами. І практично поруч все, недалеко, недалека відстань. Також Комарнянська ойкумена. Це, ну, насправді варта поїхати. Дуже варта поїхати. Об'єкти, які є також дуже недалеко від Львова і які ми, ну, насправді варті уваги, але ми їх чомусь туристи їх чомусь уминають. Отже, наступний одноденний тур – це є Бродівська Сахара, під камінь, Бірюзові озера. Ми їдемо завтра, післязавтра. Також Тараканів, Дубно плюс тунель кохання, Карпати на один день. І Волоський гостинець. Це одноденні, приблизно, ну, тобто, не дуже такі далекі за кілометражом, невеликі, перепрошую, за кілометражом, тури, от, які ми зараз пропонуємо. А також є розроблені дводенні тури. Власне, бачите, вони є відпочинок на природі, так?
Тобто, як я вже сказав на попередньому, що є важливо, що ми більше часу знаходимося на свіжому повітрі, на відкритому просторі, а не заходимо до приміщення, до музеїв, сироварень і так далі. Хоча це також трохи шкода, ну але маємо то, що маємо. Отже, дводенні тури, поки що в нас є, це є Боржава, Шипіт, Синевир. Також це в нас на Закарпаття. На Поділля це є Теребовля, Бахота, а також на Гуцульщину, Верховину, Буковелі, Ремчі і не лише. От, ну поки що це в нас є такі одноденні і дводенні тури. За розкладом їх, ще раз наголошу, що прошу дивитися нас на сайті. Наступний слайд. Наші контактні телефони, і хто працює з менеджерами, тобто вам направлять до менеджера, який займається відповідно тим чи іншим туром. Наступний слайд. Так, ну і дорогі наші слухачі, давайте можемо в першу чергу ми подивимося, чи є в нас якісь запитання, щоб ми могли відповісти. А може ми насправді так вам все добре пояснили, що це доволі зрозуміло, або ж прийдуть запитання, може тоді, коли ви вирішите поїхати у мандрівку. Тож, чи є, ну Тарасе, чи є в нас якісь запитання, що може сказати нам? Не бачиш? Ну що ж, тоді скажемо вам ще такий дуже такий, я би сказала, важливий момент, що ми все-таки чекаємо вас у наших мандрівках, автомандрівках. Дуже хочемо з вами вже зустрітися. Наразі прощаємося, але ще також пропонуємо перед тим один із сюжетів разом з вами оглянути на один плюс один. Цей сюжет про наші автомантівки вже вийшов, отож пропонуємо вашій увазі разом з нами ще раз переглянути його. Отже, товариство, це в нас іде трошки так з запізненням сюжет каналу 1+1 про відвідання шляхами Меретина Пінзеля. Зараз ми знаходимося на об'єкті в селі Оборошино, де був палац архієпископів Римо-католицької церкви, який спроектував, побудував Меретин, скульптурне оформлення Іван Пінзель. Також зараз от на картинці було в нас зоопарк. Це наша колона, яка рухається вздовж траси по нашому маршруту. Це наш пан директор дає інтерв'ю. Там, я думаю, що я переказувати не буду, що казав пан директор. Ну, це в нас зображення, власне, вже костелу в Годовиці, якщо я не помиляюся. Я, напевно, не помиляюся. Це один з дуже поганих, так, це Годовиця, це Микола Майданський, наш гід.
екскурсовод, наша енциклопедія. Так, це ми в нас беруть інтерв'ю от костел в Годовиці, який 30 років на сьогоднішній день зберігається без до перекриття. Це наш турист, який розказує, як йому сподобалося і як йому комфортно після карантину мандрувати власне в форматі автомандрів. Ну, а це вже Львів про втрати, це далі про втрати туристичного бізнесу, туристичної галузі від коронавірусу. Так, ну що ж, то тоді такий невеличкий підсумок, що ваш автомобіль, ваш звичний комфорт на вашому автомобілі, який доповнений і урізноманітнений нашою інформацією, інформацією нашого гіда із цікавими об'єктами. Так що всім дякуємо за увагу і до зустрічі у наших автомандрівках. Дякуємо, до зустрічі.